Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! Війна принесла багато болю. Болю від рани ворожою кулею або обламки власного будинку після вибуху крилатої ракети. Болю серцю матері та батька від віски, що їхній син або дочка мужньо віддали своє життя, захищаючи рідний край. Болю від туги за рідними та домом поспішно виїхавши у чужу країну. Біль приходить з травмою, завданою нам, фізіологічною, душевною, емоційною чи психологічною. Кожна людина відчуває і зносить або терпить її по-різному. У сучасному світі винайшли багато способів, щоб покращити та уникнути біль, як щось дуже негативне і ненормальне. Але християнська душа бачить терпіння як ознаку великої та безкорисної любові. Батьки оплакують втрату дітей-захисників і захисниць, бо люблять їх. Ті, що були змушені покинути домівку та родину, гірко сумують, бо люблять. Воїн та воячка беруть зброю в руки, щоб захистити батьківщину, ризикують своїм здоров'ям і життям, бо люблять Україну, батьків та родину. Ситаємо собі слова нашого Господа. Ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Найщиріші вдяка за вашу пожертву і ризик власним життям на полі бою, а батькам за виховання правдивих християн та патріотів свого краю. Знайте, перенесення терпіння через любов і з любов'ю ніколи не буде марним. Ми можемо бути абсолютно впевненими у цьому, дивлячись на терплячого Христа, помершого на Христі, саме з любов'ю до нас і щоб дати нам вічне життя, примиривши нас з Богом. Ісус співчуває кожному пораненому, розділяє біль, дає силу і надію спасіння. Його воскресле тіло мало знаки відчування і розп'яття. Подібно ваші рани заходяться, але відбитки залишаться на тілі та в пам'яті. У щасливій вічності вже не буде жодного болю та терпіння. А тепер, мої дорогі, помолімося разом за всіх терплячих та поранених. О, премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що в Тобі нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо. Слянче милостиво на поранених слуг Твоїх, відпусти їм всі провини їхні, подай їм цілення від хвороб, поверни здоров'я і сили тілесні, подай їм довгі і щасливі життя, земні і духовні Твої блага, щоб вони разом з нами приносили подячні молитви Тобі, за щедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступницем Твоїм, допоможи нам облагати Сина Твого, Бога нашого, за цілення поранених дітей Твоїх. Усі святі і ангели Господні, моліте Бога за всіх, недужі і поранених. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, що сьогодні єднаєтеся по інтернет-каналах
в молитві за так важний день в нашому житті, щоб ми могли своїми стараннями прикластися до перемоги України над ворогом, який так нещимно ставиться до України, хоче знищити нас з вами, нашу культуру, нашу свободу, нашу гідність. І ми сьогодні усі платимо своїм життям, своїми ранами, своїми терпіннями. Але ми здобуваємо нашу Україну. І я сьогодні разом з вірними нашої Сокальсько-Жовківської єпархії єднаємося в молитві з цілим світом і молимося особливо за поранених на війні, тих, які зносять терпіння на фронті, тих, які лежать в лікарнях, тих, які вдома. Це не тільки молитва наша сьогодні, але ціла акція молитовна нашої Сокальсько-Жовківської єпархії заключалася в тому, щоб за посередництвом наших апостолів Петра і Павла ми зібрали кошти для зцілення ран наших воїнів, наших волонтерів, наших добровольців, наших капеланів, всіх людей, хто сьогодні змагається, і ми хочемо, крім того, що ми молимося, ми хочемо творити діла милосердя. І це є наше з вами покликання, покликання кожного, щоб ми могли нашу віру, наші старання втілити в життя і зробити цей внесок у нашу перемогу. Ми сьогодні всі молимося разом зі мною. Молитва за поранених. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зійшли. Доторкнися до кожного зраненого тіла. Погаси горячку, вгамуй страждання і всяку неміч. Будь лікарем, слугам Твоїм. Підійми їх з постелі недуги і від ложа болю. Цілими і здоровими зроби їх послушними Твоїй Святій Церкві і виконавцями Твоєї Святої волі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Живемо в часі, коли всім нам меч прошиває душу і відкриваються думки багатьох сердець. Тож сьогодні знаковим стає свідоцтво віри святого Папи Івана Павла ІІ, доручене нам у книзі «Пам'ять та автентичність», де він згадує про те, що історія кожного народу немовби поміщена в історію спасіння цілого людського роду. І та народна історія у свою чергу складається з історії сумлінь. А у історії людських сумлінь є ті, які ті історії не доплатили, і ті, які ті історії переплатили. І ті, хто сьогодні українській історії надолужує, є наші герої. Хтось із них повертається на щиті, і це завдає великого болю родинам. Але і серед тих, хто повертається домів зі щитом, є наші поранені захисники. Направду кажучи, зранене сьогодні ціле українське суспільство, бо зазнає ран видимих і невидимих. По-особливому радісним для лікарів, реабілітологів, психологів, терапевтів, волонтерів та всіх людей доброї волі, що стоять під хрестом терплячих, є добачати позитивну динаміку повставання з недуг, ставати свідком та брати участь у відродженні до нового повноцінного життя.
Однак серед тих, хто поклався на жертовник любові до України, є ті, хто прикутий до інвалідного візка, хто не зможе зробити більше зайвого руху на ліжку для важкохворих. Ця недуга чи важке поранення, що не дає права на бажане оздоровлення, виснажує ціль родини. А буває, що наші поранені герої тих родин не мають, бо є сиротами. Шпиталі та реабілітаційні центри є для них пристановищем тимчасовим. І всі ці обставини зв'язують душу та відбирають жагу до життя. Тож, проживаючи річницю повномасштабної російської агресії та користуючись з нагоди, запрошую наші парафіальні, молитовні, молодіжні, харитативні спільноти взяти максимальну участь у постійній підтримці наших героїв і їхніх родин. Носіть тягарі один одного і так виконайте закон, каже апостол Павло. І таким чином будемо віднаходити своє місце в історії сумлінь серед тих, які віддають їй належне. А нашим терплячим героям хочу сьогодні згадати історію святої Феліцити з Картагени, що віддала своє життя за Христа на початку 3 століття. Будучи вагітною, вона потрапила до в'язниці за визнання віри Христової. Там ціла спільнота молилася, щоб дитинка народилася передчасно, тому що якраз на момент пологів припадали ігрища з дикими звірями, де християн мали ті звірі роздирати. Пологи були важкими, і Феліцита дуже голосно кричала. Наглядач не витримував тих криків болю і запитав її, як ти збираєшся бути на арені і віддавати життя за Христа, якщо ти тут тої болі не можеш терпіти. На що жінка-християнка відповіла: сьогодні терплю я, а на арені у мені буде терпіти Христос. Дорогі наші поранені, зранені війною захисники і родини, сьогодні ви прийміть Боже Слово, котре каже вам, що Христос у вас сьогодні терпить. Але якщо сьогодні терпить, то завтра будемо воскресати разом з Ним. Каже пророк Ісая про Ісуса: його ранами ми зцілилися. Вашими ранами. Сьогодні зцілюється ціла країна. І хочемо разом з вами зустріти ото нове життя в оновленій країні, де кожен буде жити в глибокій свідомості, що ваша жертва не буде змарнована. Слава Україні! Всемилостивий Боже, молимо Тебе сьогодні за всіх хворих та поранених. Споглянь милостиво на них. Просвіти розумом своїм тих, що їх лікують. Додай терпеливості тим, що їх доглядають. Приведи до них добрих друзів, які слово втіхи допоможуть зцілити духовні рани. Поверни їх до здоров'я, бо хочуть тобі служити і свій обов'язок військовий якнайкраще сповнити на Божу славу. Амінь.